На Івано-Франківщині співробітники СБУ перекрили контрабанду наркотичних препаратів. Займалися незаконним бізнесом четверо місцевих жителів. Таблетки з містом наркотичних речовин зловмисники замовляли в Європі, перевозили через кордон та продавали в області. Затримали ділків під час переправлення чергової партії. Близько 7 тисяч таблеток. Їхня вартість на чорному ринку понад 1 000 000 гривень. Одночасно співробітники СБУ провели обшуки за місцем проживання учасників злочинної групи. У одного із них вдома вилучено 300 грамів амфетаміну та 100 грамів марихуани. У організатора групи вилучено 23 тисячі євро, отриманих в результаті злочинної діяльності, 2 кілограми марихуани.